На 10 днів Миколаїв перетворився на театральну столицю. До 15 червня в місті триває 10-й міжнародний театральний фестиваль «Південні маски 2015», який зібрав на миколаївських підмостках театральні колективи з України, Білорусі, Румунії, Молдови та Польщі. Відкриття фестивалю «Південні маски» відбулося прямо ось тут, в самому центрі Миколаєва, в Каштановому сквері. Студентський театр – це дещо особливе, вважають ті, хто вже багато років віддає себе служінню мельпомені. Професіональним режисер прийшов, сказав, бо повинно бути так, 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 так. Там сценограф, там музикант, ми все придумуємо вместе. От ми зараз цей спектакль, ми його рождали, розумієте, настільки він був складний, я такого спектакля ще ні одного не робила. І ви ж знаєте, студентські колективи, вони завжди, як ми говоримо, голь на видумки хитра. У нас нет денег, і ми завжди стараємося знайти таку сценографію, щоб ми не потратили матеріальних средств, і в то же время, щоб це було здорово. Друзья, я сейчас нахожусь, наверное, самым маленьким участником фестиваля «Южные маски». Итак, они из Бердянска. Скажите, что вы будете показывать на фестивале? На фестиваль мы привезли авторскую работу, фольклорный спектакль «Ой, люли-люли, налетели гули». Спектакль был задуман во имя всего доброго, во имя света, во имя того, чтобы колыбельная каждой мамы пелась под мирным небом, чтобы было счастье, чтобы было здоровье у наших деток, чтобы было продолжение нации, чтобы дети наши были счастливы. Фестиваль «Південні маски» ювілейний і стане завершальним. Та сумувати не варто, адже організатори пообіцяли старт нових цікавих театральних проєктів. А поки що поспішайте насолодитися вічним мистецтвом. Щодня до 14 червня можна завітати на фестиваль.